турбує печія? Гіалера, гіалуронова сила проти печії. Ну, ми ж рухаємося далі, друзі, і хочу вам зазначити, що тут всім відомий фюрер, йдеться, зокрема, про Путіна, виступав у Московії на з'їзді Союзу промисловців і підприємців, і він там, звісно, наговорив дуже багато чого, але найцікавіша його цитата із того, що він там говорив, що жителі Запада винуждені відказатися від помідорів і переходити на репу, а за репою прийдеться їхати в Росію. Ну, мені здається, що тільки, мабуть, росіяни ріпу їдять, але при тому, що він це видав, і я вам зараз пропоную послухати, що він взагалі наговорив про Європейський Союз. Пам'ятаєте, раніше методичка була, що Європа без російського газу помре, то тепер виявляється, Європа і без продуктів загине. Ну, тобто, все йде не по плану, як то кажуть. Але при тому, бачимо, що цей Путін, він превзошов своїх пропагандистів і вже закидає в медіа нові наративи. Ось давайте послухаємо. Западні власті викручували руки своїм компаніям і винудили некоторых из них, многих, уйти с российского рынка. Тогда зарубежные аналитики пророчили нам депрессию и спад потребительского сектора. Обещали пустые полки магазинов, массовый дефицит товаров, провал сектора услуг. Однако жизнь по-другому распорядилась. Сами западные страны в полный рост столкнулись с такими же проблемами. Дошло до того, что их руководители предлагают своим гражданам вместо салата и помидор перейти на репу. Репа – хороший продукт, но и за репой, наверное, тоже к нам придется ехать, потому что уровень урожая все-таки у нас значительно превышает те показатели, которые есть у наших соседей в Европе. Правда, это, не, допустим, не их вина, это погодные условия такие, засуха там и так далее. Но, тем не менее, без наших удобрений сложно будет обойтись для того, чтобы повысить урожайность у себя. Ну, в любом случае, вспоминается русская пословица: «Не рой другому яму, а то сам в нее попадешь». Похоже, вот это самое и происходит. Це саме і відбувається з Російською Федерацією, так званою. І от Путін на цьому з'їзді наговорив, звісно, купу всього і про те, що бізнес на Московії тепер буде розвиватися за новою моделлю, про тих, хто не виїхав з країни, що начебто вони ось молодці, вони допомагають підтримувати економіку Московії. А ще він сказав, що в економіки великі перспективи і очікується навіть зростання ВВП. Це все б могло бути до того часу, поки Росія не розв'язала війну. Тому що після цього, коли країни Європейського Союзу, Сполучені Штати Америки запровадили низку санкцій проти Російської Федерації, то з економікою у них насправді не все так і добре. Тому що ось, наприклад, Forbes писав, що дані бюджету Російської Федерації минулорічному, вони були такими, що дефіцит бюджету складав 23 мільярди доларів. А звідки цей дефіцит береться? Да? Тому що видобутку нафти і газу, такого, як було до війни, уже немає. Тому що країни Європейського Союзу вже відмовилися від цього, плюс нафтове ембарго. Ми розуміємо, що для Росії це великі втрати грошові. Ну, тобто, про ось це, що Путін розповідає, що в них там ВВП і економіка зростає, насправді все відбувається до слова зовсім навпаки. Ну, а ще ось після 5 лютого 2023 року почало діяти, як я вже зазначила, ембарго на нафтопродукти, і доходи Росії від продажу всього впали значно. Тому що країн, які купляють у Росії газ і нафту, залишається все менше. І, до речі, вони навіть цим користаються. Тому що інші країни, вони зараз вийшли на нові ринки, ну, мається на увазі Європейський Союз, і вони навіть на цьому тільки заробляють. А от Індія і Китай, які відомо купують нафту в тій же ж Росії, запустили у свої нафтопереробні заводи і теж відхопили свою часточку від нових ринків збуту. Але ж проте
в Росії, як завжди, все добре і все нормально. Ну і, до речі, наразі діра їхнього бюджету латається за рахунок так званого резервного фонду, фонду національного добробуту, у якому залишилося вже близько 91 мільярда доларів. Ну і от Forbes прогнозує, що такими темпами вже орієнтовно в червні-липні резервний фонд Російської Федерації повністю засохне. І тоді Кремлю доведеться обирати між зарплатами для бюджетників і війною, тому що на війну вони вже кидають близько 12 мільярдів доларів на місяць. От саме у 23-му році у бюджеті на оборону такі йдуть витрати. Але ж Путін продовжує говорити своєму глубинному народу, що все нормально, але Росія загнеться, тому що ось я вам навела ось ці цифри, то дефіцит бюджету 23 мільярди. Ну це величезні втрати. Ну і також я сьогодні вже про це говорила і нагадаю ще раз, що 16 березня 2014 року у нашому з вами Криму, в Севастополі, в обхід українського і міжнародного законодавства відбувся так званий референдум щодо статусу Криму. Опитування провели в присутності великої кількості озброєних російських військових, написали все, що вони хотіли, що начебто майже 97% висловилися за приєднання Криму до Росії, але це, звісно, не так. Ну і потім вже результати цього референдуму, вони були сфальсифіковані, а через два дні, 18 березня, в Кремлі був підписаний так званий договір про прийняття Республіки Крим до складу Російської Федерації. В цивілізованому світі весь цей референдум ніхто не визнає так само, як і ми з вами, але у Росії з 14-го року вони почали Крим використовувати як такий свій майданчик для військової техніки та озброєнь, ну, зокрема, і відбувається це зараз.